Вони щодня збираються маленьким дружнім військом у центрі рідного села та співають український гімн, щоб підіймати поміж місцевих патріотичний дух. На Прикарпатті сформували унікальний дитячий батальйон «Сокіл». Завзятим та сповненим щирості бійцям лише від 2 до 10 років. Тож замість зброї у малечі – національні стяги, вишиванки та міцна віра у справжніх вояків Східного фронту. Наші вояки сильні, наші вояки мужні, наші вояки найкращі. Наші солдати сильні, мужні, хоробрі, і вони готові віддати своє життя за Україну. Хочу побажати нашим солдатам, щоб вони не здавались, не покидала їх віра. За командира у дитячому війську сільський голова Володимир Головчак, бо саме він і об'єднав маленьких патріотів, розповідає, ідея з батальйоном виникла спонтанно, коли він розносив повістки місцевим чоловікам. Ці військові запрошення неабияк зацікавили малечу, то коли діти попросили їх призвати, взявся писати виклики власноруч. Виписую повістку на звичайному папірці, ну так, в жартівливій формі. Ну, і зразу тут уже стала черга, п'ятеро чоловік у чергу, я всім повиписував одинаково образця. Першим свою повістку, до нехай і не справжню, та все ж війська отримав 8-річний Остап, що неабияк збентежило бабусю-добровольця. Онук приніс і каже, мені голова написав повістку, що я буду йти в армію. Я кажу, ну, а тобі не страшно йти в армію? Він каже, йде Андрійко, йде Артем, каже, я теж піду в армію. Ну, я кажу, як підеш, то добре, але баба, мені треба рюкзак. Мені треба якийсь одяг такий, щоб я мав змінний, і мені треба тушонку. Я просто подумала, що дійсно от є нація, таке покоління, що нам не страшно ту Україну будувати. До символічної могили січовим стрільцям крихітні бійці батальйону приходять не лише заради співу. Звідсіля вони гуртом рушають від хати до хати, щоб зібрати гроші для армії. Завдяки пішим походам маленькому війську вже вдалося виручити 500 гривень.